В Інгульському районі вбили чоловіка. У Миколаєві розпочався дводенний турнір з плавання. Доброго дня! На годиннику 13.30 в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. В Інгульському районі поліцейські затримали чоловіка, який наніс смертельне ножове поранення місцевому жителю. 7 лютого близько 20.00 до поліції надійшло повідомлення про те, що на площі Перемоги відбувається бійка між трьома чоловіками, один із яких озброєний ножем. На місце події прибув наряд патрульної поліції та медики. Пораненого негайно госпіталізували. Однак дорогою до медичного закладу 30-річний чоловік помер. Його товариш повідомив, що коли йшли вулицею, до них почав чіплятися невідомий. Не звертаючи на нього уваги, чоловіки пішли далі. Однак він почав провокувати бійку, після чого дістав ножа, вдарив ним його товариша та втік. Отримавши орієнтування, вже за 10 хвилин патрульні поліцейські помітили схожого за описом чоловіка та доставили до відділку поліції. Поліцейські затримали його в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Ніж вилучено та направлено на експертизу. Вирішується питання про повідомлення чоловіку про підозру у скоєнні злочину та обрання міри запобіжного заходу. Триває слідство. Сьогодні, 8 лютого, в міській лікарні номер 5 відкрили три об'єкти – жіночу консультацію, мамографічний кабінет та віконце життя. На базі 5-ї лікарні жіночої консультації не було 6 років. Тут зробили капітальний ремонт, замінили вікна, плитку, пофарбували стіни, замінили труби, електропроводку. Раніше в цій будівлі була станція переливання крові. На місці зараз працюють наші журналісти. Подробиці подій дивіться далі у наступних випусках телевізійних новин Миколаївщини. У Миколаївському будинку художника презентували виставку студентських робіт з декоративно-ужиткового мистецтва. Було представлено 360 робіт. Гобелени, рушники, кераміка, одяг. Ці техніки були представлені на виставці студентських робіт. Олена Ятрушина – студентка Миколаївського коледжу культури і мистецтв, навчається на третьому курсі. На виставці презентувала витинанку під назвою «Різдвяна зірка», на створення якої витратила 4 години. Я робила її напередодні Різдва. Це дуже кропітка робота і дуже цікава. Вона так відволікає від усього, що тебе оточує. Ти ось тільки вирізаєш і забуваєш про все, що твориться у світі. У мене було дуже хороший настрій, і я хотіла щось зробити таке, щоб поділитися своїм настроєм з оточуючими. Ірина Цай також навчається у Миколаївському коледжі культури і мистецтв. Свою роботу створила з домотканого полотна та ниток муліне. У цій роботі ми... Це була курсова робота нашої групи. І ми робили рушники-божники, які оздоблюють ікону, прикрашають її. І орнамент був використаний з бароко, козацького такого напряму. Лідія Іваницька – член Національного союзу художників України. Говорить, приємно вражена майстерністю робіт. Велике різнообразие і головне... Велике розмаїття. І головне надбання цієї виставки, що тут роботи представлені молодих. Дуже молодих, наших дорогих миколаївців. І ви подивіться, який потенціал. Одна робота краща за іншу. Що стосується технік, що стосується композицій, подачі і так далі. Я люблю дуже цей вид творчості. Мені здається, це найкраща. Прикраса інтер'єру – це речі, які зроблені безпосередньо руками, переважно жіночими, які несуть тепло, радість і затишок у дім. Організували виставку представники Миколаївської обласної організації Національної спілки художників України. Один з членів спілки Дмитро Артим каже, декоративно-ужиткове мистецтво – важка робота. Декоративно-прикладне мистецтво, воно і вимагає великого талану, великого натхнення і серця і душі від кожного автора, які створюють для жителів міста, для області культурний
твори мистецькі. Триватиме виставка до 2 березня. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві розпочався дводенний чемпіонат області з плавання. В спорткомплексі «Водолій» змагаються понад 120 спортсменів у всіх стилях плавання. Діти, юніори, молодь – вони змагаються за право представляти Миколаївщину на чемпіонатах України. Ці зимові змагання щорічні. Беруть участь команди міста Миколаєва, Вознесенська, Южноукраїнська. З міста Миколаєва три дитячі спортивні школи. Ну, як завжди, вільний стиль, спина, батерфляй, брас – це такі види стилі плавання, але дистанції 50 метрів, 100, 200, 400, 800 метрів – вільний стиль. Такі от дистанції наші діти будуть плавати на цих змаганнях. Суддівська бригада слідкує за правильністю виконання стилів. Крім фіксації часу, судді дивляться за технікою плавання. Окрім фіксації часу, судді дивляться за технікою плавання. Порушення техніки є причиною дискваліфікації спортсмена. Тому ми суворо все цим стежимо. За правильністю плавання, за правильністю виконання поворотів. Тобто це досить серйозний вид спорту. Івченко Богдан, 3140. Вік та досвід у спортсменів різний. Я займаюся майже рік. Складно не було складно, тому що я себе вже налаштував з старту. І проплив, я думаю, добре. Серед учасників є й дівчата. Мені сьогодні було не дуже важко. Я вважаю, що потрібно такі змагання влаштовувати, щоб діти змогли показати результати краще, ніж в них були. 12-річний Максим Власенко займається плаванням 6 років. Сьогодні ставить перед собою мету – потрапити на всеукраїнські змагання. Хочу прославитись на всю країну, щоб мої батьки пишалися мною. Підтримати сина прийшла мати Максима. Я все время очень волнуюсь, у меня постоянно трясутся руки. Я постійно дуже хвилююсь, у мене постійно тремтять руки, скільки років вже ходимо. Тобто це дуже хвилююче, я хвилююся сама. І радію, коли результати поліпшуються. Йому подобається ось захват і позитивні емоції тільки. Переможців цього чемпіонату розділять на 3 групи, які в подальшому представлятимуть Миколаївську область на чемпіонатах України. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться вже о 17:00. Гарного вам дня!